привіт. Почавши розслідування, хто і чому переслідує українських зірок, ми помітили дивні збіги у тактиці сталкерів. Понад 5 років дехто на ім'я Наталя тероризує оточення Віталія Козловського. Їм було дуже несолодко, тому що ця дівчина виявилася дуже талановитою. Була якась погроза фізичної розправи чи? Так, там було дуже багато. От вам моя Юля може більше розповісти. Моя Юля і сама колишня фанатка Козловського. Дуже давно, коли тільки починався цей фан-клуб, можливо, 18, 19, 20, десь ось такий був вік. А сьогодні під пильним оком цієї ж Юлі кожне інтерв'ю Віталія. Вона піар-менеджер співака. Ось чесно, ти свердлиш мене своїм поглядом. От клянусь, я розумію, чому артисти просять, щоб усі виходили. Саме менеджер Козловського стає головною мішенню сталкера у спідниці. Ось сторінка цієї дівчини, звати її Наталя Дубова. Ой, вона гарненька така, мила дівчина в соняшниках. Ви знаєте, по її обличчю якраз ніколи не можна сказати, що ця людина може докучати комусь і псувати життя. Така невинна на перший погляд дівчина демонструє навички хакера. Їй навіть вдається натравити на свою жертву, піарницю Козловського, сибірського шамана. Шаман не тямить себе від люті, нібито піарниця Юля публічно прокляла його на своїй сторінці у соцмережі. Конкретно це була тоді моя сторінка. Цієї сторінки почали прокльони сипатися абсолютно на всіх людей. До різних магів, шаманів, гадалок. Ще за кілька годин на сторінці Юлі з'являється новий резонансний допис. Мовляв, я психічно хвора, допоможіть мені з моїми контактами, з моїми даними. Підписала цю сторінку, ніби це вже я її чорний маг. Та звідки ж у Наталі паролі від соцмереж? Але головна репутаційна трагедія Юлю чекає попереду. Якогось ранку я прокидаюся від того, що в мене просто червоний телефон, купа повідомлень в ноутбуці. Сотні журналістів з усієї України тієї ночі отримали так зване досьє. Заголовок на кшталт «Справжня правда» про менеджера Віталія Козловського. І там була правда в лапках. Проститутка, алкоголічка, наркоманка, психічно хвора, відьма. Така сама моя мама. За одну ніч сталкер руйнує ділову репутацію Юлії, яку та будувала роками. Я розумію, що вона є талановитою, тому що пише вона тексти класні, вона пише грамотно. Але я не розумію, чому саме посил от в цю таку ненависть. А на сторінці навіть зазначено, що вона працює в копірайтингу, освіта юридична. Чому ж дівчина з обличчям Янгола вчепилася у горло піарниці Козловського? Звідки ж у неї база даних журналістів України? І як вона зламала сторінки у соцмережах? Вона живе чуть там не в хаті мазанці такі, знаєте, от ще тих шевченківських часів, що там все дуже печально. Віталій ще не знає, його сталкер вже перебралася до столиці. Алло, Наталя, доброго дня. А може за нею стоїть хтось більш впливовий? А зараз час познайомитись ближче з переслідувачкою Віталія Козловського. Вітаю, пані Наталю. На її прикладі ми зрозуміємо ще один сценарій, за яким сталкери беруть життя зірок під тотальний контроль. Вона б'є по його піар-менеджеру Юлії. Був терор впродовж 5, мабуть, років. Телефонує ночами. Я хочу говорити з Віталіком. Я буду говорити з Віталіком. Дайте мені Віталіка, тільки з ним. Нацьковує на неї шаманів. І б'є по діловій репутації піарниці. Людина зробила розсилку, щось було з заголовок на кшталт «Справжня правда» про менеджера Віталія Козловського. Ми написали Наталі у Фейсбук, і вона люб'язно погодилась на розмову. Щоправда, дівчина не знає нашу мету. Наталю, подобаються пісні Віталія Козловського? Коли була я в танці на 1+1, я вперше побачила. І потім так помаленьку почала захоплюватися його творчістю.
Не плач так сильно, мала. Коли є щось не так, як там є якісь проблеми, то чого ти плачеш, мала, слухай. А якщо добре, то інші пісні. Перше враження – дуже скромна, дуже сором'язлива дівчина. Вона була разом з мамою. Це зірковий трилер починається 8 років тому з легкої руки чоловіка Олі Сумської. До нас звернувся, власне, добрий наш дуже друг Віталій Борисюк. Він десь на проєкті якомусь познайомився, власне, з цією дівчиною. Він дізнався, що вона шукає можливості зробити фото і зустрітися з артистом. Насправді Наталя сама виходить на Борисюка, коли той приїжджає з виступом до її районного центру. Перед якимось виступом, перед якимось концертом, вже зараз я не згадаю, я побачився з цією прихильницею окремо, з нею, з її мамою. Вони приїхали з якогось села. Я їм приділив час, ми поспілкувалися, я дав автограф. Мрія здійснилася в 12-му році. Наталю, яке він справив враження на вас на цій зустрічі? Було неймовірне враження, коли я зірка з екрану і перед тобою. Навіть відняло мову в мене. Саме після цього концерту і зустрічі почалася атака по наростаючій. Це були спроби зламу соціальних мереж, коли там за одну ніч тобі приходило до 100 спроб підібрати якісь паролі. Насправді Наталі не вдається зламати Юліну сторінку. Вона робить ідентичний дублікат. То уявіть кількість фотографій, альбомів, всього, що в людини там може бути за багато років того контакту. Там все, що завантажувала, людина все продублювала на нову сторінку, почала додавати друзів і почала з цієї сторінки писати людям різну гидоту. Там почала звертатися до різних магів, шаманів. Так само вона витрачає місяці і навіть роки, аби зібрати базу українських журналістів і однієї ночі вдарити по Юліній репутації. До кінця я, власне, не розумію, що саме викликало таку агресію. А ви чули, що у Віталія була шанувальниця, яка допікала його піар-менеджеру Юлі? Не знаю, що там було, хай вона цим розбирається. Дівчина довго відпирається і вдає, що не розуміє наших запитань. Ну, Віталій, якщо цікаво щось поговорити, щось вияснити, хай він особисто телефонує, а навіть такий метод. Наталя, давайте по-чесному, ви ж ця фанатка. Що відповіла українським сенсаціям переслідувачка Козловського? І що насправді стоїть за атаками на зіркового менеджера? Дізнаєтесь дуже скоро. Як журналіст, намагаюся зрозуміти вашу мотивацію. Чому? Що вас боліло на душі? Чому так відбулося? Тим часом ми підвели до откровення сталкершу Віталія Козловського, яка зіпсувала немало нервів його менеджеру Юлії. Хвилина мовчання, в очах сльози. Там мене життя було. Ой, схоже на в'язницю. Ой, я 15 років була фактично в хаті заперечена. Їй майже 30. У однолітків все давно було. Гучні вечірки, поцілунки, сім'я. А вона не бачить навіть небо. А останні 2 роки взагалі не виходила. Весь світ Наталі вміщався у коробку з-під монітору. Вона написала такий лист з усіма прокляттями. Вона написала, скоро станеться так, що я зі свого візочка встану, але ти в нього сядеш і сидітимеш в ньому до кінця днів. Сталкером може бути як психопат, так і людина з пограничним розладом і навіть із просто неврозом. Мені жаль, що так вийшло. Нібито з однієї сторони її винна я, а з іншої сторони я не могла себе по-іншому вести. Так моя психіка зреагувала. Але чому ця не...
погрозив Наталі, атака зупинилася. Взяла її мама трубку, і я пригрозив, сказав, якщо таке буде продовжуватися, я буду викликати міліцію, і у вас будуть проблеми. Відтоді дівчина перебралась до столиці. І саме у